привет! Или как? Ты любишь горошек? Ну, да. Вообще, да. Ну, короче, мы на днях были у нас, ну, то есть у нас это в Болгарии, у мамы, и... Короче, что так скучно, да? Нет, мне просто... Я засыпаю, я не знаю, что. Короче, и мы там нашли горошек. Сейчас я вам покажу, что это за горошек. Ты готова? Я. Yeah. Подарок. 27 років буде. 27. В червні 27 років. У, на ну, хвилиночку. Там просто, мені здається, це може бути портал в інший всесвіт. Ну, типу. Бо в інший світ називається туалет. Либо курення. Ну це якщо ми спробуємо. Що, ми будемо відкривати? Так. А пробуйте? Ну, залежить від того, що там буде, коли ми відкриємо. Але я б спробувала, якщо він виглядає як мінімум як горошок, а не як там... Ну, коротше... Відкриваємо, а там... Слався, Джей! Слався, Джей! Ти притримуй... Пам-парам-парам! Та притримуй банку. Мені страшно. Тримати? Да. А мало ли там монстр вилізе? Короче, давай ножниці, бумагу. Хто буде перший? Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три, алло. Обережно, отак, знаєш? Отак, типу, з краєчку, так заліземо. Ага. І бо... там нормальний горошик. А ви, до речі, подивіться. Ця банка трохи поржавіла З временем. Зовні. Але коли ми відкрили, якщо ви звернете увагу, ну, це кусочки паперу, якщо що. Тобто, ну, до речі, там видно, що це тупо звичайно. Да. Що, погоди. Але ти знаєш, бачиш, якщо ти звернеш увагу, бачиш, тут якась як пил насипана. Так, я бачу. Ну, я не знаю, типу, в обычном горошке є ця пыль или ні. А, ну, звичайно. Є. Типу, для порівняння, так? Да? Ну, є. Ага, бандюрки там. Ну, оно не шевелится? Не, оно там не рухается. Ша. Кстати, может быть, это типа пыль из того, что мы резали? Якщо ми розвернемо, ми можемо побачити ось тут, що тут... А ні, це не 97-й, це 97-й. Шестой месяц, 97-й год. В 4 часа по ходу 0-1. Ні, там же зміну хтось пише і так далі. А, ну може зміну, типа, що... Але 97-й рік ось. Видно? А. От. Тому а, є... ну і шостий, да. Це, я думала, що це нолик, але ні, це шестірка. Ні, це шість, і я думаю, видно. Що це, да. Так, так. Так що, ребята, якщо хтось звичайно... Воно відповідає тому, що зображено на папірній стрічці. Так, так, окей, це ми залишаємо, давайте відчиняти. Так, але для чистоти експерименту ми бодюель відкриємо з іншої сторони, щоб, же... ну, щоб було все по-чесному, щоб перевірити, це з банки насипалось, чи все ж таки щось з ним не то. За 27 років щось трапилося. Оп. Слиш? А що це за... А що за мутний горошок і чого його так... Бачиш, те ж саме? Ну, как? Та ну як би точно не 97-й рік, я вам скажу. Ну, 30.06.26 года. 22-го. 26-го! Вот! Але з ним щось не так. Чого він вспінений, чого він мутний? Цей прозорий. Короче... Блін, як добре, що у нас виявився вдома грошок. Да, тут стрічки більше. Тут... Короче, ребята, мы уже не знаем, что страшнее попробовать, вот это или вот это. Ну, короче, ну, не, ну... Якщо це відео набере мільйон переглядів, ми спробуємо обидва.